добро те, що такі акції зараз проводяться, тим більше в Україні, не дивлячись на політичну кризу і на кризу екологічну. Якраз тваринна промисловість, вона найбільше впливає на зміну клімату, на негативні чинники, на всі проблеми в екології, навіть більше впливає, ніж викиди автотранспорту. За кожний мільвейс, який росте в Карпатах. Тобто всі ми стоїмо за нашу природу і екологію. Я дуже щаслива, що українці, і саме наше покоління, наша генерація, ми зможемо зупинити клімат. Я вірю в те, що саме ми залишимо своїм нащадкам природу в її максимально можливому екологічному хорошому стані, в якому тільки можна. Тому зміни систему, а не клімат! Плакаты лично рисовали активисты со всей Украины, поддерживали. Мы выбирали идею, которая будет наиболее адекватно донесет до окружающих влияние промышленного животноводства на экологию. И, собственно, этот плакат рассказывает, что один гамбургер равен 3,5 килограмма СО2, и это, в свою очередь, 1 литр бензина или 5 километров проехать на машине. И так же самое по расходам воды, то есть 3000 литров воды. Это если посчитать, то это 2 месяца нужно принимать душ. То есть, исходя из этого, растительная диета наиболее оптимальна для нашей планеты. Соответственно, выбирайте как минимум, ну, попробуйте один день побыть вегетарианцем или веганом, или просто попробуйте месяц побыть вегетарианцем или веганом, или сыроедом. Старайтесь употреблять продукты местного производства, и это поможет вам и экологично, и поможет вашему здоровью, и поможет нашей планете, и снизит убийство животных. Смени систему, а не климат! Зміни систему, а не клімат! Зміни систему, а не клімат! Ну, років 5, я може трішки більше, як я ще працювала, мені дали газету «До землі з любов'ю». Ви знаєте, коли я почала, прочитала цю газету, я сказала, боже мій, так ми ж можемо побудувати рай на землі зараз, тут, не треба чекати, коли, да? Там десь ми підемо і віднайдемо рай. І таким чином от воно мене повело по правильному шляху. Підключився мій син, він став вегетаріанцем, і таким чином він мене сподвигнув. І я переусвідомила, що ну навіщо, якщо Бог нам дав, і все, що для нашого життя, все, усе, не треба нікого вбивати, не треба нічого робити ось такого з насиллям. І таким чином я відмовилася. Вже ось 4 роки я не їм м'яса, і мені абсолютно не хочеться. Замість м'яса фасоля, горох є, пророщі зернята, фрукти, овочі. Скільки вам років? Мені 60 років. У цьому році ювілей був. Щоб змінити все, потрібен кожен! Щоб змінити все, потрібен кожен! Oh,
кліматичний марш разом з багатьма містами по всьому світу і вимагаємо швидких і рішучих дій по декарбонізації енергетики, яка потрібна, щоб уникнути катастрофічних змін клімату, які вже на порозі. Цей рік він став найгарячішим за історією метеоспостережень, і в цьому році ми маємо останній шанс почати змінювати нашу енергетичну інфраструктуру і зменшувати викиди. Не просто реформи, нам потрібна революція в енергетиці. Коли треба діяти? Зараз! По двум причинам. Чтобы привлечь внимание людей к такой проблеме, как изменение климата, и к такой ее причине, как животноводство. У нас были два основных плаката, да, то есть о климате, о энергетике, именно уголь, нафта, газ, и о том, что животноводство играет тоже очень большую роль. И очень бы хотелось, чтобы сегодня хотя бы несколько людей узнали что-то новое для себя и, возможно, переосмыслили немного свои привычки. Привет, я Морква. Я прийшла на марш, тому що мене дуже турбує проблема підвищення температури на нашій планеті. І для цього я хочу, щоб всі стали веганами, тому що веганство – це в першу чергу світогляд, який поєднує в собі бажання зберегти планету і твариночок, не експлуатувати їх. Вони такі самі, як і ми. І тому не треба їх їсти, не треба з них знущатися, робити на них якісь тестування і тому подібне. Я проти цього. Я хочу, щоб мир був мирний, світлий, добрий. І в нас не було таких кліматичних проблем, які є зараз. Зараз йде сніг, це дуже чарівно і чудово. Але, на жаль, влітку було мало дощів, річки повисихали. Це проблема. І таким чином ми разом всі вирішуємо. Дуже дякую. Хочеш, ви стали веганом.